Тим часом в обласному центрі вирішувалися й інші проблеми. Сесія Запорізької міськради з третьої спроби відбулася і принесла чимало змін у владній структурі міста. За ними уважно спостерігала наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Спроба номер 3. Сесія міської ради нарешті відбулася. Запланована ще на 31 березня, але зірвана через псевдомінування, а потім перенесена через епідситуацію, продовжилась 23 квітня. Втім, порядок денний дещо змінився. Окрім загальних питань розвитку міста та матеріальної допомоги, на часі постала зміна секретаря та заступників мера. В міській раді, в будівлі виконавчого комітету проходили насичені консультації між партіями, між фракціями. Та після цього вже і зі мною щодо можливого переформатування Запорізької міської ради. І як було задекларовано всіми політичними силами, всіми фракціями Запорізької міської ради, основна причина таких консультацій – це бажання всіх політичних сил, всіх фракцій, які представляють Запорізьку міську раду, працювати на благо жителів міста Запоріжжя. Перевибори тривали кілька годин. Тепер буде 7 основних за напрямками заступників мера та на додаток керуючих справами виконкому міськради. Першого заступника скасували. Такі зміни депутати вважають на краще, бо в раді більше немає опозиції. Всі за розвиток міста Запоріжжя. Новое время, новые вызовы у нас формируют новые возможности. Да? Сейчас у нас формируется широкая коалиция из абсолютно всех фракций. Да? Скажем, такое впервые на моей памяти, когда объединились абсолютно все и так называемые оппозиционные фракции, и те, которые были в провластном большинстве. Соответственно, сейчас действительно идет смена властной прослойки. Это полностью меняются все заместители, практически все заместители городского головы, и меняется секретарь городского совета. Я считаю, что это нам дает большую надежду на то, что мы будем работать более эффективно вместе над общими целями. Секретарем міськради став Анатолій Куртєв. Натомість вже колишній Геннадій Наумов очолив медичний напрямок і став заступником міського голови. За освіту відповідатиме Анатолій Васюк. Дороги, інвестиції та стратегічний розвиток – Олександр Константинов. Олексій Нікіфоров – за роботу комунальних підприємств. А землею та комунальною власністю опікуватиметься Роман Таран. Кількість заступників мера збільшилась із 6 до 8. Лише двоє з попередніх залишились на своєму місці. Це Анатолій П'ятницький, який тепер відповідатиме за фінанси, та Віктор Гординський, що опікується сферою житлово-комунального господарства. Загалом на цю сесію було винесено понад сотню питань. Депутати засідали допізна. Про інші рішення міськради ми розповімо у наступних випусках «Алекс Інформ».